31 січня на засіданні робочої групи з реалізації міської цільової програми Громадський бюджет участі міста Славутич на 2021-2025 роки підвели підсумки та визначили проекти переможці. Тож упродовж 2022 року з бюджету участі мають бути профінансовані та реалізовані наступні громадські ініціативи. Серед малих проєктів переможцями визначено проект номер 5 Палац без бар'єрів. Бюджет 63 тисячі 700 гривень автор Ніна Єрьоміна. По проекту біля палацу дітей та молоді облаштують сучасний критий паркінг, що дозволить паркування популярного екологічного транспорту, велосипедів, самокатів, а також дитячих візочків. Обладнане місце для паркування спростить проблему для молодих мам, сприятиме збільшенню кількості велосипедистів та самокатерів, а також залученню дітей, молоді та дорослих до здорового способу життя. Проект номер 6 свято наближається бюджет 99 тисяч гривень. Автор Катерина Буката. В рамках проекту планується безкоштовне проведення сучасних свят, культурних та освітніх подій для гуртування всіх поколінь від малечі до дорослих. Всі бажаючі організації та жителі міста матимуть змогу проводити цікаві свята, заходи та події у місті. Наприклад, молодіжна рада безкоштовно проведе день захисту дітей. 1 червня у центральному парку з музичною розважальною програмою аквагримом для дітей та багато інших заходів. Проект номер 20 Світлові 3D-фігури у Київському. Бюджет 100 тисяч гривень. Автор Михайло Федосенко. За проектом передбачено встановлення сучасних світлових 3D-фігур у київському кварталі між будинками 3 та 11 та 2 та 12 для підтримання освітлення та створення затишного простору для мешканців міста та його гостей. Проєкт номер 23 сучасний спортивний об'єкт Запорука виховання чемпіонів. Бюджет 100 тисяч гривень, автор Гінтарія Падун. Цей проєкт дозволить створити сучасну матеріально-технічну базу для підвищення рівня та ефективності тренувань спортсменів та можливість використання сучасних методик у тренувальному процесі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. На базі фізкультурно-оздоровчого комплексу Чемпіон. Серед великих проєктів переможцями стали Проєкт номер 10 подальше вдосконалення сучасної тренажерної зали Фок-Богатир бюджет 300 тисяч гривень, автор Юрій Каленський. Завдяки реалізації цього проєкту придбають новітні обладнання та тренажери для здійснення та розширення масовості фізкультурно-оздоровчих занять серед дітей, підлітків та дорослих. Що дозволить розширити можливості для занять спортом, пропагувати здоровий спосіб життя. Проєкт номер 12 смачного нова їдальня ліцею комфортно, сучасно та смачно. Бюджет 300 тисяч гривень. Автор Андрій Кіцельов, в рамках якого відбудеться модернізація обідньої зали їдальні та створення сучасного простору. Це дасть можливість забезпечити активну участь у реалізації культурно-мистецьких проєктів міста. Організовуючи харчування та проведення тренінгів, майстер-класів, зустрічей, локацій учасників фестивалю «Зося», міжнародної конференції Інодеко, регіональної неконференції Едкемп, а також щорічної педагогічної конференції. Проект номер 24 сучасне звукове обладнання для актової зали Палацу дітей та молоді, бюджет 299 тисяч 950 гривень, автор Світлана Воронцова. За яким актова зала палацу дітей та молоді отримає нове звукове обладнання, що надасть можливість якісно на високому рівні проводити святкові заходи, фестивалі та інші заняття художньо-естетичного спрямування з метою організації гармонійного розвитку вихованців палацу? Насамперед, хочемо відмітити цьогорічну високу активність авторів та членів їх команд. Попри відміну можливості паперового голосування, у цьому році мешканці Славутича були більш активними. У два з половиною рази більше людей взяли участь у голосуванні. До прикладу, у 2021 році у голосуванні взяло участь 1257 осіб. Цьогоріч їх кількість збільшилась до 3165 осіб. Вітаємо авторів та бажаємо всім сил та підтримки в реалізації важливих ініціатив для Славутича.